Асоціація одеських перевізників звернулася до департаменту транспорту та зв'язку Одеської міської ради з повідомленням щодо підвищення тарифів на послуги з перевезення пасажирів громадським транспортом, які здійснюють рух у режимі маршрутного таксі. Хочу зазначити, що даний тариф не є регульованим, а тому розраховується автоперевізниками самостійно на основі методики, затвердженої постановою Кабінетів міністрів. Дані розрахунки були погоджені, розглянуті департаментом транспорту, потім надані на аналіз департаменту економіки Одеської міської ради. В заключення департамент економіки повністю підтвердив, що дані розрахунки були проведені на основі методики, яка була затверджена постановою Кабінету міністрів. Хочу зазначити, що це стосується лише транспортних засобів, які курсують у режимі маршрутного таксі. Крім того, необхідно також зробити наголос, що Одеса – це останнє з великих міст, у яких даний тариф буде підвищено до 10 гривень. Усі інші міста нашої країни підвищили цей тариф ще у червні місяці. На кожному з маршрутів, які обслуговуються автоперевізниками, крім режиму руху у маршрутному таксі, автобуси здійснюють рух також у загальному режимі. Режим загального користування передбачає, що автотранспортні засоби, автобуси здійснюють зупинку тільки на зупинкових комплексах. Автобуси, які рухаються у режимі маршрутного таксі, зупиняються на вимогу пасажирів у тих випадках, коли це не заборонено правилами дорожнього руху. Вартість у загальному режимі залишається на рівні 5 гривень. Крім того, хочу зробити акцент, що вартість проїзду в Одеській міській електротрансу не змінюється. Діяльність Одеської міської ради направлена на збільшення частки пасажиропотоку, який перевозиться електротранспортом. Тому Одеська міська електротранспортом, комунальним підприємством проводяться закупку на оновлення рухомого складу. Наразі проводиться закупка на придбання 11 трамвайних вагонів. Крім того, у найближчому майбутньому планується випустити декілька електробусів на вулицю Балківську. Крім того, комунальним підприємством Одеська міська електротранс постійно здійснюється оновлення рухомого складу, а саме трамваїв. І трамваї нового типу «Одіссей» постійно оновлюються та ставляться на маршрути нашого міста. Нагадую, що наразі вартість проїзду у міському електротранспорті залишається на рівні 5 гривень. Контроль за технічним станом автотранспортних засобів є компетенцією управління патрульної поліції в Одеській області. Вони проводять виїзні перевірки відповідно до графіку. Крім того, у кожній маршрутці, у кожному автотранспортному засобі, що здійснює пасажирські перевезення, є інформаційний стенд, де зазначено телефони асоціації перевізників. Тому кожен громадянин з будь-якою проблемою, яка у нього виникла, може звернутися, то йому необхідно звертатися до асоціації перевізників.